Ірина Каїрова – консультантка з правильного харчування, дієтолог із досвідом роботи у 5 років, спортсменка-пауерліфтер. Доброго ранку. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні така актуальна тема, хоча вже наче останній місяць літа, ну на що худнути, так? Але все одно, я думаю, варто це піднімати хоча б для здоров'я організму цю тему. Да, доброе утро. Значить, у нас впереді ще бархатний сезон, поэтому ніхто не розслабляється, всі пам'ятають про купальники. І літо – це такий сезон, коли дуже актуальні фрукти, ягоди, вони вкусні, вони сезонні, хочеться скушати побільше. Но тут хочу всех сразу же предупредить. Вот это наша традиция, да, советских времен. За лето съесть 15 килограмм клубники, 20 килограмм арбуза, на самом деле не имеет ничего общего с правильным питанием. Поэтому необходимо даже фрукты полезные, да, ягоды и все остальное ограничивать в количестве, если следите за своей фигурой. Так, а, значит, яка кількість ягод можно, например, в день, если мы при правильном харчевании их? Если это именно сбалансированное питание, это не более чем 2 порции в день по 200 грамм. Потому что в каждой фрукте, в каждой ягоде содержится огромное количество фруктового сахара, который также влияет и на ваш вес, и на уровень глюкозы в вашей крови. Угу. А если до того, что кажется, что фрукты можно вживать, там, например, до обеда, тоді вони ніяк не впливають на наш організм. От розкажіть. Это все связано с тем, как глюкоза перерабатывается у нас в крови. Это все связано с инсулином, который вырабатывает наша поджелудочная железа. Дело в том, что поджелудочная железа очень активно работает именно только в первой половине дня. Поэтому то количество фруктов, даже если вы позволите себе чуть-чуть больше, чем нужно, да, оно будет правильно переработано. Во второй половине дня, к сожалению, такое количество ферментов и инсулина поджелудочная железа выработать не может. Поэтому, к сожалению, все пойдет в наши бока, талии и проблемные зоны, в так называемые жировые ловушки. Так, тобто взагалі не можна собі навіть трохи дозволити? Ні, є такий замечательний фрукт, як грейпфрут, який обманює наш організм, і це єдиний фрукт, який можна приймати після 4 годин дня. Але теж в обмежених кількостях, не більше, ніж 200 грам м'якості. Тобто не їмо одразу кілограм, там, чи 3-4 їх одразу за раз? Діло в тому, що ми ніколи не поправляємося від определених продуктів. Ми поправляємося тільки від ізбитка того, що ми з'їли. То есть не бывает такое, что, допустим, ой, фрукты есть нельзя, потому что они там сладкие. Нет. Много фруктов есть нельзя, а фрукти кушати потрібно. Ну, це усіх продуктів харчування стосується. Багато не можна в певних пропорціях. Це все може бути частиною здорового раціону. Що не може бути частиною здорового раціону? Ці популярні монодієти. Як ви ставитеся до них? Чи запитують у вас про них? Наскільки це все-таки, ну, здається, не дуже правильним підходом? Так, к сожалению, дуже часто ми годами наїдаємо кілограми, потім приходить неожиданно літо, і потрібно срочно збросити 5, 7, 10 кілограм. И тогда девочки идут по пути наименьшего сопротивления, ищут диету, которая бы обещала за маленький промежуток времени огромные результаты. Такое невозможно, если это не затрагивает здоровье. Запомните раз и навсегда, любая диета, фруктовая или любая другая, она всегда предполагает ограничение по времени. Фруктовые диеты, так как они очень сильно влияют на поджелудочную железу, они ограничены по времени не более 10 дней. Тобто не більше 10, да. А от що категорично не може тоді вживати, якщо ми все одно себе ж маємо обмежити в чомусь? Діло в тому, що коли ми сидимо на фруктовій дієті, чому-то люди думають, що якщо дієта фруктова, ми їдимо тільки фрукти, більше нічого. Це найбільша ошибка, тому що тоді організм у нас іспитує дефіцит білка і жира. Тому во время фруктової дієти обов'язково употребляти натуральні кисломолочні продукти, такі як творог з пониженою жирністю, йогурт натуральний без добавок, кефір и так далее. Плюс обязательно нужно употреблять такие продукты, как орехи, семена, семечки, но обязательно, чтобы они были не жарены. И после таких монодиет, так, таких знущань за своего тела, все равно треба далее перейти на правильное рацион. Да. Не забывать. Або посидимо 10 дней, так наче сходимо, приберемо, а потом шашлыки, там, да, пирожки и все, можно. Тогда вы рискуете попасть в зону, так называемая зона стрессового голода. Это когда организм сидит на диете, он в стрессе, он запоминает этот момент, что все, меня заставили голодать. Как только вы переходите к прошлому своему питанию, что делает организм? Запасается в два раза больше, потом думает, а вдруг война, я голодный. Поэтому к этому стремиться не нужно.
Так, і це ну, от, повертаючись тепер до теми однієї з тем наших ефіру, кавуни, наскільки вони можуть бути частиною дієтичного раціону або просто здорового раціону? Ну, ми в южном регіоні, де арбуз – це наша ягода літня, самая распространена. І є така дуже популярна арбузна дієта, де розраховується кількість арбуза в день. Це значить 1 кілограм м'якоті на 10 кілограм веса. Якщо дівчинка весить, допустим, 60 кілограм, вона в день, в течение дня може съесть 6 кілограм арбуза. Но смотрите, как эта диета действует. За счет того, что арбуз очень низкокалорийный, в нем есть полезный сахар, который поддерживает, дает нам энергию в течение дня, и плюс он имеет мочегонный эффект, мы просто из организма выводим лишнюю воду. К сожалению, жир не выходит с нас. Выходит просто лишняя вода. Мы теряем значительные объемы, мы теряем вес и так далее. Но после этой диеты необходимо опять же перейти к правильному питанию. Плюс арбузная диета имеет огромное количество противопоказаний. Если у вас есть заболевания почек, если у вас есть сахарный диабет, если у вас есть пищевые аллергии, к сожалению, такую диету удержать нельзя. Ну і взагалі правильно, давайте проговоримо момент, що взагалі отакі якісь обмежені дієти дуже суворі, це насправді не найкращий вибір, порівнюючи просто зі здоровим, збалансованим харчуванням, яке теж може допомогти схуднути, якщо контролювати калорії. Я би сказала власне. Так, що прежде чим іздіватися над собственним тілом і якісь експерименти совершати, необхідно, во-первых, обслідуватися, во-вторых, обратитися к спеціалісту. Тобто не самі собі вирішили, що ось сядемо сьогодні на кавунову дієту, а порадитись спочатку, чи варто взагалі це робити, чи можна, як це вплине на ваш організм потім. Так? Да, я вам розкажу один простий примір із історії. Да? Сейчас дуже модно таке движение, як фрукторіанство. Да? Это самое жесткое вид вегетаріанства, когда 2/3 или 3/4 вашего раціону только свежие фрукты и ягоды. Дело в том, что один из основоположников, человек, который показал миру, что такое жесткое вегетарианство, это был Стив Джобс, да, который, мы все знаем, умер от рака поджелудочной железы. Именно потому, что такое питание усугубило те проблемы, которые были в организме. Так вот, актер, который играл фильм про Стива Джобса, да, решил вжиться в его роль и не только как бы прочитал его биографию, поговорил с семьей, но также решил питаться так же само, как Стив. Через 3 недели Эштена Кучера была госпитализирована с проблемами поджелудочной железы. Поэтому то, что, допустим, одному человеку подходит, другому человеку может быть очень вредным. Окрім здорового та збалансованого раціону, це підходить всім, друзі. Абсолютно согласна. Так, дякуємо вам. Розібралися. Я думаю, тепер дівчата та всі, хто дуже хоче собі мати гарні форми, знають, що краще все ж вибирати правильне харчування і не робити це все за 10 днів до літа, а все ж за декілька місяців переходити і правильно собі складати раціон. Ірина Каїрова, дієтолог, сьогодні була у нас в гостях.